У залі палацу до звілля листопад вітання з професійним святом приймали люди, які весь час присвячують допомозі іншим – соціальні працівники. Тут співробітники міського управління соціального розвитку, волонтери благодійних організацій, працівники пенсійного фонду, центру зайнятості та багатьох інших установ. Загалом у Полтаві у соціальній сфері задіяно понад 2000 працівників. Ми і вчителі, ми і медсестри, ми і люди, які завжди готові прийти на допомогу людям. Тому це дуже непросто, але це дуже почесно. Кожного року у першу неділю листопада соціальні працівники відзначають своє свято. І вже традиційно з ним їх вітає міський голова Олександр Мамай. Очільник Полтави не обмежився вітаннями. На честь свята усі працівники соціальної сфери отримали премії, а кращих зі сцени нагородили подяками та нагрудними знаками. Кульмінацією стало вручення 3 сертифікатів на житло для соціально незахищених полтавців, які тривалий час перебували на квартирному обліку. Шевченківський центр соціальної допомоги визнаний найкращим в Україні. Тому, я думаю, вже цього варто сказати. А якщо ми знаємо, що Подільський район і Київський район не дуже відстають від Шевченківського району, то я можу з впевненістю сказати, що на сьогоднішній день соціальна допомога і соціальні працівники працюють в Україні на найвищому рівні. Так, для допомоги та підтримки соціально незахищених мешканців у Полтаві діє програма соціального забезпечення та захисту «Турбота», якою передбачено надання 50 видів додаткових гарантій соціального захисту. Полтава – єдиний обласний центр, говорять у міській раді, де з міського бюджету понад державні гарантії фінансується пільгове перевезення окремих категорій громадян. Додатково понад 3000 мешканців Полтави користуються правом безкоштовного проїзду. Вже не перший рік влітку проводиться унікальна соціальна акція – з оздоровлення дітей та молоді з особливими потребами та інвалідів з дитинства віком до 35 років. Цьогоріч на її реалізацію спрямовано більше 2,5 мільйонів гривень. Понад 1000 дітей-інвалідів та інвалідів з дитинства з одним супроводжуючим цьогоріч оздоровили на березі Чорного моря. Якщо людей не любити, то працювати в цій системі неможливо. Треба мати душу, треба любити людей, треба співчуття мати для того, щоб працювати в нашій системі. Тому що я ще раз підчеркну те, що до нас приходять обездолені люди, а не з радістю і з якимись своїми радісними проблемами. Тобто тільки цим потрібні ми, яких проблеми. Також цього дня серед присутніх розіграли 30 путівок до міста Лева. Та й на цьому приємні сюрпризи не завершилися. До привітань долучилися й маленькі полтавці. А запальну атмосферу гостям подарував гурт «Діти фрістайлу».